Щороку у дитячій обласній лікарні в Мукачеві лікують понад 700 дітей з вадами зору. Ще понад 1000 перебувають на амбулаторному лікуванні. Тому є потреба у закупівлі обладнання у це відділення. Там і на ортоптичні придбання, якихось і комп'ютерні програми з комп'ютером для того, щоб розвивати у цих діточок зір. Цього року благодійники фонду «Серце до серця» планують закупити обладнання у офтальмологічне відділення обласної дитячої лікарні. Тож батькам не доведеться їхати за кордон чи інші області України для проведення мікрохірургічних операцій на очах. Вже дуже закуплений такий апарат – це операційний мікроскоп. В подальшому, якщо кошти можна би було спрямувати на те, щоб придбати якраз до цих операцій якраз мікрохірургічні інструменти, вони досить дорогі. Акція, за допомогою якої збиратимуть кошти, триватиме місяць – із 9 березня по 9 квітня. Обласний представник фонду Яна Сидор запевняє, кожен може долучитися до неї. Якщо ми зібрали кошти і вся область збирала ці кошти, ми показуємо їх. Тобто ви щоразу можете на сайті побачити звіт із банківського рахунку, де робиться підрахунок кожної області, яка що зібрала кошти. І відповідно на всю суму коштів, яку зібрала область, закупляється повністю медичне обладнання. Під час попередньої акції фонд зібрав понад 300 тисяч гривень. За ці кошти благодійники змогли закупити реанімаційне обладнання для дитячої лікарні.